Hello, my dear friends. Вітаю, любі друзі. Ось такі у нас пінуть яблучка білий налив. This is a white apple tree. Нашим людям, звичайно, це буде не цікаво, але мене іноземці попросили, іноземні друзі, зняти свої фрукти, свій фруктовий сад, тому що у них такого немає. У них там банани, папая, таке все. І їм цікаво подивитися, як же ростуть яблучка наші. Ось це таке. Білий налив, вони вже спілі, їх можна вже їсти. Я їх дуже люблю. White apple tree. А тут у нас ростуть ось такі грушки, але вони ще малесенькі. This is a pear fruit, but it's still very small. It's a very late fruit. Ось так виглядають вони так. Яблуки та груші. Ну, це у нас тут ще одна яблуня росте, але вона також пізня. Ось.